Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. Більше 360 тисяч гривень віддала шахраям матір одного з хлопців, травмованих після вибуху газу в клубі села Угринів Підгаєцького району. На її банківську картку надходили гроші, які переказували на лікування дітей. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, 27 січня близько 13 години до жінки зателефонував невідомий і представився працівником банку на ім'я Роман. Сказав, що на її рахунок надходять великі суми і вони не поміщаються на її електронний гаманець. Він порекомендував зняти з рахунку частину коштів та переслати їх на рахунки, які вказав. На 17 тисяч гривень через iBox поповнила мобільні телефони кільком абонентам. Після цього вона зняла з рахунку гроші і почала переказувати їх через банківські термінали на картки, які диктував по телефону невідомий. Електронний гаманець банк заблокував через перевищення ліміту. Жінка його розблокувала і віддала невідомому 365 тисяч гривень. Мати травмованого хлопця звернулася до поліції через півтори доби після злочину, коли зрозуміла, що гроші віддала шахраєві. За словами начальника Нацполіції області Олександра Богомола, поліцейські звернулися до працівників банківських установ, щоб заблокувати викрадені кошти. За первинною інформацією, шахраї телефонували з Дніпропетровської області. Одна із версій – дзвонили з місць позбавлення волі, каже Олександр Богомол. Цю подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 190 частиною 3 Кримінального кодексу. Це шахрайство з використанням електронно-обчислювальної техніки, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, ця стаття передбачає ув'язнення від 3 до 8 років. Нагадаю, вибух у сільському клубі Угринева стався 3 січня. Внаслідок нього травмувалися 8 неповнолітніх віком від 12 до 17 років. У них були опіки обличчя, рук і ніг 1-2 ступеня, опіки дихальних шляхів. Зараз один хлопець перебуває на лікуванні в Києві. 4 виписали на амбулаторне лікування додому. І ще 3 перебувають в Тернопільській обласній дитячій лікарні, розповів директор цієї лікарні Григорій Корицький. Понад 13,5 тисяч випадків перевищення швидкості зафіксували патрульні поліцейські за допомогою відеокамер з лазерним прицілом. Про це повідомив начальник відділу адміністративної практики патрульної поліції Тернопільської області Руслан Хом'як. Він розповів, скільки штрафів сплатили водії, яких при порушенні правил дорожнього руху зафіксував трукам. Накладено стягнення 3 мільйони 663 тисячі 330 гривень і сплачено на суму 3 мільйони 458 тисяч 817 гривень. Начальник управління патрульної поліції області Богдан Шевчук каже, зараз поліцейські працюють з 3 трукамами на 3 дорогах Тернопільщини. М-09 дорога в сторону Львова, М-12 в сторону Хмельницького і М-19 в сторону Чернівців. Військові 44-ї артилерійської бригади беруть участь у військово-тактичних навчаннях за британською системою «Орбітал». Навчання відбуваються поблизу села Біла Тернопільського району. Під час них військові відпрацьовують навики стрільби, тактичну та вогневу підготовку, тактичну медицину, знання із топографії, розповів пресофіцер 44-ї артбригади Юрій Кульпа. За його словами, такі навчання для військових проводять інструктори з Рівного, які отримали сертифікати і пройшли підготовку у британських інструкторів. У нас на Рівенський полігон приїжджали інструктори і займалися на протязі літа. Різниця при старій системі виконання бойового наказу передбачало перед собою виконання його за будь-яку ціну, не дивлячись на втрати і все решта. По системі НАТО виконуєш бойове завдання таким чином, щоб зберегти особовий склад. В рамках індивідуальної підготовки кожного військовослужбовця проходять такі навчання, залучені 20 інструкторів з Рівненського загальновійськового полігону. Такі навчання будуть тривати близько місяця у нашій військовій частині. Я думаю, що через щаблі цієї підготовки пройде чи не кожен військовослужбовець, як у складі свого підрозділу, так і індивідуально. Адже відомо, що навчений виграє бій той, хто навчений, хто має вміння, хто знає. Навчання для військових 44-ї артбригади триватимуть впродовж цього місяця, каже Юрій Кульпа. Продовження теми дивіться у наступному випуску новин в 17-й годині, а також на нашій Facebook-сторінці.
30 січня Тернопільська обласна рада профспілок проведе акцію «Хвиля гніву». Про це сьогодні під час прес-конференції в Тернополі повідомив голова цієї ради Андрій Присяжний. За його словами, в такий спосіб профспілки виступлять проти нового законопроєкту про працю. Каже, такі заходи відбудуться у всіх обласних центрах України. Уряд підготував велику загрозу для найманих працівників, скерувавши у Верховну Раду України проєкт закону про працю номер 2708. Цей проєкт значно звужує і обмежує права найманих працівників. Профспілки виступають рішуче проти цього законопроєкту і проводять завтра по всій Україні акцію під назвою «Хвиля гніву». У місті Тернополі ми збираємося в Українському домі «Перемога», де обговоримо цю проблему, приймемо відповідні резолюції, а потім пішою ходою підійдемо під стіни обласної державної адміністрації для того, щоб публічно висловити свій протест проти намірів уряду. Заступниця голови обласної ради профспілок Олена Тиравська каже, підготовлений законопроєкт про працю обмежує права найманих працівників. Соціальна нерівність полягає у тому, що уряд наділяє необмеженими повноваженнями роботодавця, в той самий час він суттєво порушує соціально-економічні права працівника і також обмежує право працівника на відновлення порушеного свого трудового права. Зокрема, обмеження строку звернення до суду за заборгованою заробітною платою, розширення можливості для роботодавця для звільнення працівника без причин, а просто за бажанням роботодавця. Також обмеження часу відпочинку, обмеження в розмірі заробітної плати, зменшення пільг і компенсацій. Нагадаю, 15 і 16 січня в Києві відбулися перші акції протесту представників профспілок. Серед протестувальників були 25 тернополян, повідомив голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний. За його словами, на Тернопільщині 92 тисячі членів профспілок профспілкових організацій. Усього 200 тисяч найманих працівників. 11 вчителів з Тернопільщини вчили, як працювати із цифровими лабораторіями для дослідів на уроках хімії, фізики та біології. Семінар-практикум відбувся у Тернопільській школі номер 28. Як користуватися в школі новітніми устаткуваннями, показували методисти компанії-розробника освітніх технологій. Вчителька хімії Доброводівської школи на Збаращині Ольга Сукар розповідає, чому взяла участь у навчанні. Сьогодні нас навчання проводять навчання для нас, для того, щоб ми могли забезпечити, донести учням те, як користуватися цим обладнанням, щоб учням було звичайно цікавіше на уроках. Вчимося самі, не знаємо, не вміємо, але надіємося, що ефект з навчання буде. Тут повністю обладнання, яке ми можемо використовувати під час лабораторних практичних робіт, під час вивчення хімії в 7-х, 11-х класах. Тут є дуже багато датчиків, тобто всі досліди діти можуть робити самі, спостерігати в нас датчики, підключаються, є в нас графіки, за якими учні можуть спостерігати. Можемо ми бачити, на дошці буде в нас видно, і кожен учень спостерігати, правильно чи неправильно, він виконує цей чи інший дослід. Навчання провели, щоб педагоги змогли використовувати сучасне обладнання на уроках, розповів керівник департаменту розробок і дослідження компанії «Енсоф» Олександр Дорош. Зараз цифрові лабораторії є в 41 школі Тернопільщини, повідомила працівниця управління освіти і науки області Світлана Омелянська. Сьогодні у гравців Тернопільської Ниви відбулось відкрите тренування. Вони готуються до початку третього кола змагань у другій лізі, які розпочнуться наприкінці березня, повідомив директор клубу Андрій Тихий. За його словами, у перші дні зборів гравці проводять методичний огляд. Перший тиждень тренуються раз в день, розповів головний тренер Ниви Василь Малик. Перший етап у нас зараз втягуючий етап. Ми хочемо підвести всіх під загальний стан. Тому робота не складна, більше працюємо. У нас сьогодні був перемінний біг по схемі, і хлопці виконали бігову роботу, нічого надзвичайного, в плані підготовки. Працюємо над об'ємом, який нам потім дасть змогу вже працювати над, включати неспецифічну роботу.
У команді з'явився новий співвласник Богдан Федорків. Він допоможе команді продовжити участь у змаганнях, каже директор Ниви Андрій Тихий. Богдан Федорків був президентом футбольного клубу «Агронива», бронзового призера чемпіонату Тернопільської області з футболу. За словами Андрія Тихого, зимове міжсезоння команда проведе 4 етапи підготовки. Щонайменше один збір відбудеться за межами Тернополя. Наразі розглядають варіанти із Моршином або Мукачево. Також під час тренувальних зборів команда візьме участь у традиційному меморіалі Ернеста Юста на Львівщині. А ще планують провести близько 15 товариських матчів, розповів Андрій Тихий. Перед тренуванням був представлений один з нових тепер співвласників клубу Богдан Федорків. От людина підставила там плече допомоги. От завдяки, в принципі, його підтримці і керівництву нашого клубу вдалося все-таки вирішити ті певні питання, які були. От команда продовжить, звичайно, участь в чемпіонаті другої ліги і будемо намагатися все-таки виконати ту задачу, яка була поставлена перед початком сезону виходу до першої ліги. На відпочинок, який тривав 2 місяці, футболісти Ниви пішли лідерами турнірної таблиці. В активі команди 41 очко, друге місце у Житомирського Полісся, третє у Рівненського Вареса. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі в 17-й.